Сьогодні ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається стабільною. Однак з початку доби бойовики проросійських бандформувань вже двічі порушили режим повної тиші. Зранку вони відкривали вогонь зі стрілецької зброї по позиціях українських воїнів в районі Луганського, що на Горлівсько-Світлодарській дузі. Близько опівдня бойовики обстріляли опорні пункти сил АТО поблизу Невельського, що на Донецькому напрямку. Зокрема, зі сторони тимчасово окупованого населеного пункту Старомихайлівка вони випустили близько двох десятків мін по українських захисниках із заборонених мінськими домовленостями мінометів калібру 120 мм. На Маріупольському напрямку та на Луганщині порушень з боку бойовиків не зафіксовано. Незважаючи на відносне затишшя, українські підрозділи вздовж усієї лінії розмежування продовжують виконувати завдання з оборони наших рубежів. Пильно стежать за зміною обстановки у ворожому стані та перебувають у повній готовності адекватно діяти, якщо ворог вдасться до нових збройних провокацій чи інших злочинів.